Лікар-дерматоонколога обласного шкірвендиспансеру Віталій Глушок наголошує, у їхньому лікувальному закладі безкоштовна діагностика для пацієнтів доступна не один раз в рік, а щодня. Це сприяє ранньому виявленню і вчасній профілактиці меланоми, яка у наш час є найбільш злоякісною пухлиною шкіри. На ранніх етапах меланома, вона абсолютно не суб'єктивно пацієнта не турбує, не викликає свербіжу, не викликає болю, печії, не кровоточить, з нею не відбувається випадіння волосся, бо часто пацієнти таке садують. Тільки якщо помічають будь-які візуальні зміни, це є вже варто звернутися до лікаря. І також хочу наголосити, не застосовувати самолікування. Дуже часто пацієнти наносять різні хімічні препарати, такі банальні, як спирт, йод, дуже поширений чистотіл, народні методи, вони всі погіршують стан хвороби і можуть призводити до швидшого прогресування хвороби і інколи до летальних випадків. Обстежити меланому можна лише з допомогою дерматоскопа. Щоденно таку процедуру проходить 10-15 людей. Окрім того, розповідає лікар-дерматовенеролог Ірина Мельничук, люди мають пам'ятати про алгоритм самодіагностики, який полягає у спостереженнях за розміром меланоми, її кольором, товщиною. На сьогоднішній день є досить багато новоутворів, які з'являються, які просто з часом перероджуються. І тому люди, якщо замітили якісь зміни, чи родимки, чи травмована родимка, звертаються для того, щоб можна було подивитися, чи вона злоякісна, чи вона доброякісна. На сьогоднішній день так буває дуже багато людей, де ми знаходимо, є проблема, є різні і злоякісні, є і доброякісні. Але якщо ми щось запідозрюємо, ми відповідно даємося, даємо заключення. Якщо є потреба, направляємо в онкодиспансер для того, щоб видалити цю проблему. Ірина Мельничук каже, будь-які найменш помітні зміни на шкірі уже привід звернутися до лікаря та обстежитись. І те, що люди це розуміють, допомагає вчасно виявляти злоякісні новоутворення на ранніх стадіях. Так, як в народі я знаю про меланоми, це такі типу бородавки, вони бувають кольорові, бувають некольорові, і бувають злоякісні і доброякісні. Ну і щоб знати, що можна робити там, чи можна її удаляти, чи можна її лікувати, чи можна з нею ходити і жити, і так померти, но не від неї. Але для цього треба звернутися до лікарів, тому що вони є і онко, там є, можуть ракові клітини бути, якщо, наприклад, якесь подразнення. То можна бути летальні навіть випадки, якщо не звернутися до лікарів. Хотіли перевірити, чи родимки не є злоякісними, тому що вони мають таке якесь рожеве забарвлення, і просто перевіритися, щоб знати для себе, впевнитися, що нічого страшного в тому немає. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.